Слава Ісусу Христу! Запрошую вас до перегляду третього випуску про будівництво нашого соціального кафе та пекарні. Що ми зробили за останній час? Після нашої зустрічі вже пройшло трошки часу, але ми за той час не сиділи, працювали і зробили теж багато роботи. Як бачите, у нас стіни вже є пошпакльовані, кути зроблені кругленькі, щоб діти не зачепилися, не впали, не розбили собі щось. Стіни пошпаклювали, вирівняли стелі, все поробили, поробили світло, вже з'явилося в нас, зробили там вже санвузол, відмурували, зробили ящик електричний, так що ще лишилося почати і закінчити, так як кажеться. Але то ще на тому не буде все закінчення, ще буде продовження, я так думаю, і ми то все пошпаклюємо до кінця, побілимо і буде гарно за нас. Отож, щойно ви побачили, що зроблено вже багато, однак це ще не все. Ми далі потребуємо вашої молитовної та фінансової підтримки. Дякуємо усім, хто підтримує, і очікуйте наступних випусків. Всім па-па!